Так, кость на валу я там показывал масленочку. Ось вона находится. Ось вона. Яка смазує вал. Ця решеточка випала, все того, щось вона там скріплення. Так, у мене це часть друга, у мене той раз сіла батарея, я так не досняв, не розказав. В общем, казус такий пройшов з акумулятором, я той раз розказував, щось зарядка там дивився красним. Я поставив зарядно-пускове. Акумулятори подивився, відкриті в банки жидкості, сюди покриті. Акумулятори вже почали скипати, я поставив на 10 ампер зразу ж на повну нагрузку. Потім під'їхав мерсом, підключив той акумулятор, третій, були в мене прищепки, дуже пі і все. Оказується, я не можу бути нечайно. Зараз покажу. Це пив. Це задня, нейтральна і вперед. Я, видачі, залазив, чи що, і нечайно включив на скорость. І він не заводився. Ну, в 10-градусний мороз, от я заводив там не раз, з другого разу був, а перший раз там хватає, з другого 17 градусів було, з третього разу, перший раз взагалі не хватало, другий раз там хватає, з третього заводився. А це я раза 4 чи 5, навіть, якщо не більше. Поки свічу накала, то включав, виключав, вона не заводилась. І той акумулятор третій підключив. Буквально так тільки з полоборода, тільки джун і завелася. Ну і ж про 10-градусний мороз, там 7 чи 8 сіки не було ночі. Сьогодні, кстати, вітер противний, холод. Штурмове попередження передають. Зараз знаходяться вже на цих 2 гектарах. Корчую. Наверно, сьогодні раніше закруглюся. Тому що просто вже чувствую. У мене ще нормально. Зараз я продовбався, зараз покажу. У мене випала, я не знаю, як так сказати, закльопчики, не закльопчики. Я приспособився з проволочкою, з тим самим. Якщо придивитися туди внутрі, ось я отверточку. Ось я отверточку вставляю і... Коротше, у мене викрутився цей болтик, а він там всередині такий вставляється. Ну, якщо ми бачимо рядом, такий типа закльопчик непонятний з пиптиком. І в тому пиптику дирочка, в яку закручується болтик. Чогось я речах ковша заднього. Оп, щось відпало, ну я зрозумів, що болтик. Я більше часу, мабуть, провозився, якщо не два. Тут не підлізеш, рукою туди не підсунеш. І зажать проблематично його. У мене був скотч, а там шайбочка під болтиком. Все випадає, не можу. А він був закльоп з цієї сторони, жорстка пластинка дирач, виходить, болтик проходить навскось через оцей вал, і оці рычажки, що я тягаю, виходить, отсюди заходить туди, а там нереально взагалі з тієї сторони болтик, ну слава Богу, я його знайшов, і плоскогубцями зажимав, і потім пасенки тут зривав. Кинув прицеп пасенки, там така проволочка була. А в тому закльопчику, як ми бачимо, он, дирочка. Якраз оця в дирочку влазить оцей. І я, в общем, направив той закльопчик, надів в дирочку з помощью ломіка, ну, цього монтіровочки і этот самий. Ну, а з цієї сторони вже добніше розвернув його. І з цієї сторони вже добніше отверточку піджимати. Отакий казус. Случився. Ну ладно. Начало. По, так сказати, мелких неисправностей. Що
Ще в мене тут клацає всередині такий глухий звук у аутригері цьому в лапах. Таке, наче з металу в метал такий, як скриготи. Треба, мабуть, буде зняти ті кришки і помазати. Так, як я казав, я стоп. Купив нові стопи, хочу просверлити тут дірочку, нарізати різьбу на 4 штуки і з шестерки проволоки всередині таку з перемичкою. І тут на шинку загну, виходить, з 4 сторон. Ну, тому що вроді защита все хорошо, ну корчі попадають, буває, завертаю і вперся. Я навіть сам не зрозумів, як я тоді розбив. Оці палки длинні. Корч, отак він ліг, я так прямо вперся, походу, в стоп. Я розбив. Крила я теж побив, звісно, з корчами цими. Якось так, кстати, все. Сьогодні впустив. Стоп пасло, блядь. Мав трошки этот самий крило і ось ця глушилка, яка глушиться, треба її так вниз, виходить, проволочкою затягую за этот самий, треба якийсь механічний, як оце тут зробити, типа тросик. Тільки ж він розвернутий. Його би, мабуть, на шлицах розкрутити і розвернути. І рядом отут втулить ще один тросик механічний, таку глушилку, тому що щось не працює ці клапана, електрокладна. Всім удачі, всім пока, продовжуємо далі працювати.